Я понял, блин. Деактиватору візьме, блядь. Ладно. Ви знайшли деактиватор. У мене був вибір, або я падаю, або я вмираю. Якби краще б я впав. А це, до речі, цей самий ракалок і нас виніс, блядь, з Андрієм. Ідіота кусь. Я пустой. Він то красавець, але він ракал, блядь. Він нас двох був, пам'ятаю, виніс. Ладно, треба заходити. Аккуратно вже. Став, все. Став, я буду закидати димовух, не став. Тікай, гадюка, тікай, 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 тікай. Я двох вбив, чувак! Ти поняв? Ти що було таке, блядь? Я тебе прикрив, одного ранив. Я такого щось давно не бачив. Часів бета-тесту, напевно ж. Та як... Це було вообще смішно, блядь, так... Я закинув, короче, три димовухи запригнув, блін, поставив цей. Я закинув тобі три димовухи, чувак, ти про що? Я закинув, ну... Красавчик, все. Ти теж закинув. Поняв, все. Бо я, типа, цей, я встав заді тебе, кидаю три димовухи і почав стріляти по цьому року, до речі, по року, да. Ти, походу, почав всліпу валити і завалив ще одного чувака, да, і добив. Ні, одного я, типу, вбив, а другого, типу, почав, знаєш, типу, ну, типу, теж зацепив і вбив, коротше, теж. Все на халяві. Ну, не важно. Главное, що вийшло просто охеренно, реально. Це було шикарно. Бля, я цю херню запишу, зараз. Дограємо, запишу.